Сьогодні, 15 листопада, розпочинається Різдвяний піст. Він триватиме до 24 грудня. Як впливають традиції різних конфесій на підхід до посту, мої колеги дослідили особливості цього періоду. Побували на ринку та дізналися, скільки коштуватиме приготувати одну з пісних страв – грибну юшку. Детальніше розповість Євген Паселюк. У православній традиції Різдвяний піст триває з 15 листопада по 24 грудня. Церква наголошує на тому, що піст має бути насамперед корисним для душі, а не завдавати шкоди здоров'ю. Якщо ми будемо просто не їсти ту їжу, яку ми любимо, то це просто буде дієта. Але якщо ми це вже будемо робити в комплексі з молитвою, в комплексі з таємством сповіддю, покаянням, в комплексі разом з таємством причастя, то неодмінно буде велика користь від того всього. Є таке, що люди не можуть поститися. Ну, є люди, дітки маленькі, є вагітні жінки, є жінки, які годують своїх діточок груддю, є люди хворі, які мають тяжкі онкохвороби, інші шлункові хвороби, є люди похилого віку, то їм церква дозволяє не так строго тримати цей піст. У греко-католицькій церкві Різдвяний піст також починається 15 листопада. Священники рекомендують вірянам постити в середу та п'ятницю протягом 40 днів. Це є два такі особливі дні, що від самого початку, які також є, ми кажемо, мають біблійний характер. П'ятниця, ми знаємо чому, тому що Ісус Христос помер на хресті, і завжди п'ятниця, він є протягом всього року. Є покаяльним днем. Середа так само знаємо, що це був так само особливий день, у день страждань Ісуса Христа, і тому так само є середа часом посту, але, власне, протягом всього року середа не виходить до пісних днів, а в часі Різдвяного посту і в часі всіх інших постів, окрім Різдвяного, знаємо, що є ще Успенський піст і Петрівський піст, середа також входить у нашій українській греко-католицькій церкві. Римо-католицький адвент, що з латинської означає пришестя, триває з 1 до 24 грудня. Його особливість полягає не в обмеженнях у їжі, а в духовній підготовці. Віряни готуються до Різдва через добрі справи, участь у богослужіннях та символічні обряди. Час адвенту, він трошечки подібний зовнішнім кольором літургійних шат, які священик одіває під час служби Божої. Це колір фіолетовий, котрий також вживається під час великого 40-денного посту. Цей колір символізує час покаяння, час примирення з Богом. Маємо робити добрі вчинки. Таким зовнішнім теж нашим, якби, заохоченням людей є такі адвентові віночки. Перша неділя адвенту, то запалюється одна свічка. Вона цілий тиждень тільки запалюється одна свічка. Приходить друга неділя адвенту, запалюється друга свічка. І так чотири, поки вже не пройде цей час адвенту, вже коли чотири тижні проходить, тоді запалюються всі свічки. Це значить, що вже закінчує час адвенту. Ці віночки також, власне, вони одекоровані чотирма такими свічками. Ці віночки реалізуємо тут при виході з храму. На вулицях міста ми запитали, чи не як вони ставляться до посту та чи дотримуються його. Зазвичай я більше дотримуюся посту того, який йде перед Паскою. Стараюся його взагалі не їсти м'ясо і молочне, а в такий цей різдвяний піст більшість п'ятниця і середа. Я не дотримуюсь, я знаю, що це таке, ну, в мене хвороба шлунку і мені це дуже, ну, сложно. Ну, стараються утриматись від там лайки, наприклад, нецензурної або, ну, не пити алкоголь. Ну, я не дуже знаю всі прямо традиції. Я просто не дотримуюсь. Ну. Від скромної їжі воздержуємося, молимося більше. Ви особисто придержуєтеся посту якось? Чесно кажучи, не завжди. І не дуже так, як треба. Настільки, наскільки це дозволяє вік. Вік і хвороби. Так, як батюшка каже, що по можливості. Що ви з собою знаєте? Будь-який піст вимагає від кожного християнина не вживати тваринної їжі. Це загально відомо. Але, як на мій погляд, очищення тіла – одна справа, а душі – то інша. Перший і останній тиждень – то обов'язково, а так. Церква, мені здається, вже нікого так активно не змушує. Головне – тут тримати піст.
Розпочинається Різдвяний піст. А це означає, що люди, які будуть його дотримуватися, задаються питанням, що ж такого приготувати не жирного, пісного, але щоб було ситно. Ми обрали одну із 12 страв, грибну юшку, і сьогодні будемо, власне, збирати до неї інгредієнти та дивитися, скільки нам вийде це по коштах. В першу чергу з інгредієнтів нам потрібні білі сушені гриби або печериці. Ми будемо розглядати декілька варіантів, є різні гриби, і будемо розглядати з різними грибами цю юшку. Цибуля, морква, картопля, корінь петрушки, вода, лавровий лист, олія, часник, сіль, перець та зелень. Так як в кожного вдома є вода, сіль, перець та олія, всі інші продукти будемо шукати на ринку Центральний. Ходімо! Найсмачніша грибна юшка виходить з сушених білих грибів. Продавчиня Марія щодня приїжджає на ринок Центральний у Чернівці з Путили. Збирає, чистить та сушить власноруч. Це білий гриб, це білий, але це має більшими кусками накришений, а це м'ялкими. Угу. Ці по 250 грам, а ці по 200. Угу. А ось це що за гриби? А це голубінка? Да, це голубінка, а це рижик. Угу. Чистенька голубіночка. Я зрозумів. А голубінка в яку ціну? А голубенка за це усе 200 гривень. 200 гривень за такий пакет, який я зрозумів. Так. І що люди купують? Є клієнти? Та купую, а ти купили і білих грибів, і закритих трохи. За гриби ми віддали 200 гривень. Наступними важливими інгредієнтами є цибуля – 1-2 штуки, одна морквина та 5 картоплин. Зараз картопля Королева Анна, вона 35 гривень у нас, на опті вона 30, цибуля 30-35 ми торгуємо і морква 40. Я не знаю, в зв'язку з чим це подорожання пішло, але здорожчали ціни набагато. За овочі ми заплатили 95 гривень. Далі йдемо шукати часник. Його ми знайшли на прилавку у пані Наталії та заодно запитали про печериці, які можуть бути альтернативою білому грибу для приготування юшки. Ну, печериці зараз є 80 гривень, 90, 100. Ну, зараз іде посадка часнику. Зараз на зиму його садять, і тому чуть-чуть зростає ціна на нього. Коливається ціна від 100 гривень до 200. Теж в залежності, як ми його купуємо, бо ми купуємо його у людей. У рецепті грибної юшки є й корінь петрушки, який вартує 15 гривень за 100 грамів. Найдешевша у рецепті – зелень – 10 гривень за пучок петрушки. Загалом набір для грибної юшки нам обійшовся у 380 гривень. Це без олії та приправ, які майже у кожного є вдома. Євген Пасилюк, Микола Ганутін, новини Сі4.